Перебої з електропостачанням через нічні та ранкові обстріли російської армії не вплинули на рух тролейбусів у Кропивницькому. Підстанції, які забезпечують рух, мають підключення до резервних ліній живлення. Про це Суспільному розповів начальник управління транспорту Віктор Житник. Транспорт працює в тому режимі, як зазвичай. У робочий день ми виводимо 32 тролейбуси. Переважна більшість з цих тролейбусів з автономним ходом. Тому пасажири можуть і не відчувати на собі те, що, можливо, десь на якій ділянці було знеструмлення. Що стосується от сьогоднішнього дня, то було у нас знеструмлено першу підстанцію з 6.17 ранку і до 6.37. У цей час працівники КП «Електротранс» переключили цю підстанцію на резервне живлення.